В української співачки Індіри постійно крадуть пісні. Як вона збирається відстоювати свої права та над чим працює, зараз дізнаємося, тому що Індіра з нами на зв'язку. Добрий день. Дякуємо, що ви зараз з нами. Отож, як справи, розкажіть, будь ласка, і з приводу того, що крадуть пісні, якраз хотілося б поговорити, хто саме і чому це сталося? Чому крадуть пісні? Це, мабуть, питання до тих людей, які крадуть пісні. Як це сталося? Одного разу на студії з людьми, якими ми писали ці треки, ці звукорежисери показали мені те, як шматки моїх пісень вже співає Володя Пресняков та його дружина. Маю сказати, що у нас був шок, тому що, як сказав один звукорежисера, він дуже відомий в Україні, він знає такий випадок одного разу, там років 15 назад таке було, і він казав, що це дуже погано закінчилося. Ми вже почали працювати над тим, щоб відстояти авторські права у суді, але це зараз затримується через те, що у нас в країні війна. Угу. Це трохи нас уповільнює. Ну так, але все ж вони знають, що ви хочете відстоювати свої права, вони знають, що це для вас важливо і немає таких шансів просто взяти і користуватися, так? Тобто вони припинили зараз співати ці пісні чи ні? Ні, я думаю, що вони не припинили їх співати. Я просто, знаючи, що в мене ще є пісні, я вже боюсь, що вони далі не почали їх. Ну, як це скажуть? Тільки ваші їм подобаються. Їм подобаються лише ваші пісні. Я не знаю про інших людей. Я просто, може, перше буду казати, що це ненормально. Це протизаконно. І тому треба за таким бити по рукам, ну, щоб далі не було таких прецедентів. От і все. А скажіть, будь ласка, ось ви коли пишете пісню, коли ви видаєте, як ви її захищаєте? Це оформлюється у правовому полі. Кожна пісня, потім перед тим, як у пісні реліз, вона реєструється, за якимось лейблом вона закріплена. Тому доказати, що пісня, наприклад, моя, була видана раніше, ніж Володі Преснякова та його дружини, це дуже-дуже нескладно. Тому що і права з автором цієї пісні теж у нас є. Є договори, є все, є як у людей в правовому полі. Але все ж бачимо, що на них воно не діє, і вони собі дозволяють таке робити. Як часто це трапляється взагалі в колі співаків? Я не знаю, як у інших, чесно кажучи, я не слідкую. Я допускаю, що люди можуть боятися про це говорити. Я просто про це не боюся говорити, тому що перший раз мій трек, так скажемо, Володя заспівав у 2021 році. Той трек, який я видала у 2020 році. А зараз вже три моїх треки розібрали на цитати. Я розумію, що якби я після першого треку зреагувала, то, можливо, б уже цього не було. Так як я проковтнула те, ну, йшла просто на той час підтримки серед свого директора та менеджерів, тому я проковтнула. Зараз я не хочу ковтати це. І тому я вношу це на осуд людей. Справді, така ситуація непроста, тому що ви не можете одразу отримати відповідь, ви не можете зараз активно боротися, тому що війна, але все ж, які дії ваші будуть, що конкретного ви будете робити, аби себе захистити повністю? Потрібно подавати на експертизу, ми цим будемо займатися, а далі потрібно облаштовувати суди, але зараз наші українські юристи, вони просто не хочуть їхати до Москви, щоб цими справами займатися, але ми домовилися, що ця справа не має строку давності, тому як тільки ми зможемо захистити себе в правовому полі, ми це зробимо. На чим зараз працюєте, Індіра? Розкажіть про вашу діяльність музичну. Зараз працюю над новим альбомом і першим. У мене багато треків, і я не вважала, що це потрібно оформлювати в альбомі, бо зараз це, як мені здавалось, не модно. Але до нового року хочу зробити альбом. І зараз працюю над дуже класним треком, в якому кліп до якого я буду виступати сама режисером. Це вже буде другий мій трек, кліп, в якому я режисер. Тому зараз я вся в режисурі. І на наступному тижні я вже буду знімати собі кліп. Так, як я себе бачу, так, як я того хочу.
Ну так, тому що з режисером, можливо, не так домовишся. Він, мабуть, не може бути вашими очима і вашими почуттями, щоб передати усе, що потрібно. Може, але не якщо ти сама режисер. Коли ти сама режисер, у мене є освіта відповідна, то просто я тільки знаю, як я хочу себе презентувати. А що там буде особливого? Розкажіть, чи є вже якась програма, за якою ви працюєте над кліпом? В моєму кліпі буде дуже естетична жіночність, я так скажу. Ви будете там естетичною жінкою? Інших? Естетично? Так, там буде палітра емоцій, там буде жіночність, там буде краса форм, краса кадрів. І плюс це все буде підкріплюватися дуже красивим ліричним треком. Угу. А чи можете ви щось нам трошки наспівати? Можливо, з майбутнього альбому, от ви казали, що так, наче здавалося, що не модно, але все ж, але він буде до Нового року щось презентувати. Просто я настільки простіша зараз. Я вибачаюся, може перше питання я не змогу. Вибачте, просто не хочу насилувати ваші вуха простим словом. Ну, відчувається, що трохи голос сиплий, трошки є щось таке. Взагалі, як зараз з концертами, чи є можливість робити благодійні заходи, виїздити, взагалі себе презентувати і презентувати свою нову роботу? Я би дуже хотіла після Нового року проїхатися туром з іншими артистами по Україні. Я не виступала вже довго, бо я зараз живу за кордоном після війни. І оце тільки 2 місяці, як я знаходжуся в Україні, і я роблю щось в напрямку своєї творчості. Ви зараз в Україні? Зараз я в Україні. Так, і вже будете залишатись чи ні? Чи поїдете назад? Ні, ще поїду, а після Нового року, ну це як я хочу, але ж ми не знаємо, як буде. А хочу повернутися після Нового року і поїхати туром. Бо вже давно я не виступала. У мене вже і танцори скучили за нашими піснями, і я скучила. І люди, які зі мною весь цей час, коли не співала, вони теж вже вимагають. Вони кажуть, що я вже нагліла. Ну так, а ви ж давно вже там. Тобто це для співака це взагалі неможливо. Постійно-постійно хочеться вас чути, бачити. За кордоном ви співали? Так, за кордоном співала, так. Концерти були чи що? Що було у вас? В яких країнах? Корпоративи були. Корпоративи. Ну це те, що дає можливість трохи себе підтримувати, так? А все ж концерти отакі, які були масштабні, ось такі, щоб ви себе могли повністю проявити. Ось з таким, як зараз в Україні? Я думаю, що тяжко. Я думаю, тяжко зараз, так. Тільки топуємо, я думаю, можуть собі це дозволити. Я не топ. Угу. А так, що вам треба для того, щоб вийти ось в той омріяний рівень, про який ви говорили тільки що? Я вважаю, що удача і класний матеріал, хіт або хіти. Хто вам пише, хто їх вам створює, чи ви сама створюєте собі? Я створюю сама музику і тексти. Ми робили дуже багато пісень з автором, який саме і перепродав Володі Преснюкову, потім мої пісні. Ви ж розумієте, що зараз ця вже співпраця неможлива з етичних міркувань. Звичайно. А то ви в майбутньому теж будете сама писати пісні і музику? Чи будете звертатися, можливо, до композиторів і обирати собі якісь тексти, які вам будуть подобатись? Я намагаюся все робити сама, але у мене є друзі та приємні приятелі, які талановиті і теж мені пропонують пісні. І я обираю те, що мені можуть запропонувати. Ось цей шлях співачки, він досить непростий. Чи не пожалкували ви хоча б раз, що обрали його для себе? І що вам все ж доводиться працювати тепер над іміджем, над тим, щоб бути в топі постійно, щоб створювати хіти? Жалкувала і не раз, і моя порада, якщо ви маєте дочок, будь ласка, ну спробуйте хоча б їх від цього відговорити. Просто я дуже вперта. І чому? Тому чому? Я хочу дійти. Чому? Чому це так? Дуже, тому що у нас в українському шоу-бізнесі є і харасмент, є і неповага, є приниження словесно людей. Якщо, приміри, ти не в топі, то дозволяють люди собі тебе ображати. Вона намагається. Я просто дуже класно відповідаю на це, але ж я розумію, що є люди чуттєві, і вони не можуть відповісти.
і заробляють собі багато комплексів. Тому це дуже непросто, я з вами погоджуюся. І, ну, може, це не найкраща справа у житті. Можливо, так. Але якщо ви талановита, харизматична, якщо ви маєте такий величезний потенціал, то його треба використовувати. І, мабуть, тих дівчат, про які ви казали, щоб їх відговорили вчасно, то, можливо, не треба цього робити, бо, знаєте, одна справа – вийти і бути собою, а інша справа – побороти усі неприємності, які є у вас на шляху. От якщо ви їх побороли і вийшли переможницею, тоді ви себе починаєте більше поважати і йдете вже в той топ дуже швидко. Так? Чи швидко, чи не швидко, всіх по-різному, так, по-різному буває. А як у вас зараз, чи є натхнення на роботу над тим альбомом? Ось ви в Україні приїхали сюди, тут тривоги постійні, тут все ж таке життя, що, ну, не так, як за кордоном, можливо, ви себе почуваєте. От як зараз працюється вам? Я почуваю за кордоном себе некомфортно. Я дуже багато була за кордоном до війни, але я відпочивала чи їздила по справах. Це інша справа. Коли ти живеш за кордоном, я жила в Туреччині, то, ну, чесно, я там не своя. Там дуже багато уваги від чоловіків, але це взагалі не те, що мені потрібно в житті. Я наїжджаю в Україну кожні 2 місяці, тому якраз травневі тривоги кожен день в Києві я тут пережила. В березні я теж тут була. Коротше, я приїжджаю сюди. Зараз у мене натхнення з'явилося, і як тільки воно з'явилося, я одразу почала творити. Де я беру натхнення? Натхнення я беру всередині себе. Я кажу собі, що життя одне, я у себе одна. Коли, як закінчиться, ну, саме моє життя, я не знаю, тому я можу, що максимум віддати, я повинна віддати і зробити. Щоб не жалкувати ні про що. Війна цьому нас навчила. Так, звичайно. Ви знаєте, мабуть, зараз більшість українців саме так і діють. Все, що ми відкладали, ми намагаємося зробити тут і зараз, тому що іншого шансу може і не бути у нас, іншої можливості. Індіра, а з приводу хореографії хотіла ще запитати, чи є у вас балет, можливо, чи ви все хочете самотужки осягнути? Так, у мене є балет, хлопці. І я хочу сказати, що... Там 5 років тому, коли я починала, просто я на 2 роки випадала зовсім з цього шоу-бізнесу. Я перша в Україні почала танцювати з хлопцями. Зараз я вже бачу, і Тіна Кароль так робить, і інші. Я перша починала танцювати з хлопцями, тому зараз я навіть не знаю, може переформатувати свої хореографії. Не знаю, я ще думаю над цим. Так, у мене є хлопці, ми з ними танцюємо, у мене хореограф є, тому що я сама танцююча дівчина, помимо зокрема, вокалу, я ще нормально і класно танцюю. Чи граєте на музичних інструментах? Так, я граю на фортепіано. На фортепіано, у мене музична школа. Угу. Тобто ви ось так різнобічно розвиваєтеся саме в тому напрямку, тобто так вам вже долею склалося, щоб ви була зіркою, так? Щоб була співачкою і з усіх напрямків показували себе якомога вигідніше. Так. Чого ще не вистачає, щоб ви могли досягнути от того бажаного напрямку, який є у вас зараз? Випадку. Якогось випадку, щоб я хоба і прокинулася знаменитою. А що, так буває? Ви думаєте, це можливо? Ну, я бачила не раз такі приклади, коли людина просинається і вона знаменита. Буває так. Що для цього треба? Ну, щоб все зійшлося, щоб зорі так зійшлися. Тому що дуже багато і дівчат, і хлопців народжуються талановитими на цій землі, але вони не реалізовуються. Ми про них не знаємо, вони так і помруть, ми про них не дізнаємося. Тому це таке рулетка. І для мене це теж рулетка. Мені з цим приємно загравати. І навіть мені все одно, який буде результат. Ну, тому що це цікаво. Я така авантюрна дівчина. Індіро, хочеться вам побажати успіхів та натхнення, обов'язково, щоб ваші мрії здійснилися, щоб ви знайшли саме той випадок, щоб він просто впав вам на голову, той випадок, і все, щоб так, звичайно, в позитиві, в розумінні найкращому, щоб ви себе відчули зіркою по-справжньому, як би ви цього хотіли, щоб та слава відгукнулася. І насправді та робота, якою ви займаєтесь, щоб вона
приносила вам результат, приносила вам натхнення, насолоду тим, чим ви займаєтесь. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами на зв'язку з Києва. Так, ви в Києві зараз? Так. Індіра, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І тільки що були на зв'язку з чудовою співачкою Індірою. Хочемо їй побажати усього найкращого. А ви приєднуйтесь до нас кожного дня з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші відео можете дивитися на Ютубі. До побачення.